У дитячій поліклініці – черги. На початку навчального року школярі проходять профілактичний медогляд. Згідно наказів Міністерства охорони здоров'я та Міністерства освіти України, школярі для занять фізкультурою повинні бути розділені на три групи. Тож візит до лікаря необхідний і обов'язково з батьками. Ежегодний профілактичний осмотр школьників должен проводиться в присутствии родителей, врачом, который наблюдает ребенка на участке и знает о нем больше, чем человек, который пришел и массово посмотрел в школе детей. Окрім загального огляду та необхідних аналізів, фізичний стан школяра оцінюється за тестом Руф'є. За його допомогою лікар аналізує стан функцій серцево-судинної системи. Присаджуйся, не спіша. Давай. Раз, два, три, чотири, не спіши. П'ять. Лікар вимірює пульс дитини тричі – у стані спокою, після фізичного навантаження та за кілька хвилин після відпочинку. Потім шляхом кількох арифметичних обчислень визначається група для занять фізкультурою. Тому медики і наполягають на проведенні огляду на початку навчального року. Результат – це перша група, це основна група по фізкультурі, може бути підготовлена, друга і спеціалізована. Але спеціалізована група іноді навіть без проби Руф'є определяється при наличі якогось хронічного заболівання. Для молодших школярів поки що достатньо огляду дільничного лікаря. 11-річним дітям до того ж обов'язкові огляди хірурга, ортопеда, травматолога, окуліста та стоматолога. Дівчаткам від 14 років обов'язковий огляд у гінеколога. Та якщо не встигли, медики проводитимуть профілактичний огляд весь вересень.